Про геополітику та місію українців. Доброго здоров'я всім глядачам. В цьому відео ми продовжуємо обговорювати тему українців, але вже в такому ключі, я б сказав, певному глобальному чи геополітичному. Хто ми є з точки зору геополітики, що таке держава Україна з точки зору геополітики, і спробуємо підійти до певної такої ролі, завдання, карми українського народу. Кому які слова більше до вподоби, ну і власне моїм співрозмовником в чергове буде професор Петро Масляк. Відразу запрошую підписуватися на його канал. Загадки, феномени І діва і дива України. України. Насправді, крім каналу, рекомендую читати книги. Дуже цікаві і дуже багато хорошого ви можете дізнатися. Ну, але тепер, власне, до геополітики. Так, я не перестаю дивуватися генію нашого пророка і вчителя Тараса Шевченка. На жаль, це не вчать у школі. Так ось, він сказав такі пророчі слова про нас, українців. Один у одного питаємо, на що нас мати привела, чи для добра, чи то для зла, на що живемо, чого бажаємо, і, не дознавшись, помираємо і покидаємо діла. Оце про нас, українців. Тобто нам ніхто не говорить, ми самі не знаємо. А навіщо ми живемо на цьому світі? Навіщо ми існуємо як нація і як держава Україна? От у кожної ж людини є якась місія. То кажуть, що чоловік повинен побудувати будинок, посадити дерево, народити дітей. Так. І це правда, це місія людини кожної на планеті. Яка ж місія нас як спільноти, як нації? Яка місія нашої держави? Чому ми є таким собі пупом землі? Ну зараз же ж давайте І в реально прямому, говорити. і в переносному. Так, давайте реально говорити про те. Ну, всі ж надії, сподівання всього людства, воно ж сконцентровано зараз в Україні. От куди ми підемо зараз, в якому напрямку? В такому напрямку буде розвиватися світове співтовариство протягом 21 століття. Тут і Сполучені Штати Америки, і Китай, і Індія, і Бразилія отут озвалася, так, вирішила, що без України вона ніяк не може, так, вона не може підтримати свій статус, треба от засвітитися. Сполучені Штати Америки тут, Німеччина, Євросоюз, НАТО там, всі, Японія, от Японія зараз теж нам і гроші дає там, і інструктори навіть, і японці навіть воюють так в українській армії проти навали цих агресорів і окупантів. То в чому ж причина? В чому причина? На що живемо, чого бажаємо? Чи так і будемо далі, не дізнавшись, помираємо і покидаємо діла. Отже, в нас навіть не звучить таке слово, як геостратегія. От чомусь, чи ми його не знаємо, чи ми його боїмося. Ну, ще геополітика звучить, ще політична географія. Хоча це, як кажуть, як не вмер Данило, так болячка задавила поміняти слова місцями. Ну, ви розумієте, що американці просто бояться цього слова геополітика. Чому? Вони вважають, що німці, Гітлер, його цю там ті хлопці, які займалися геополітикою, вони її ну скомпрометували. І не можна користуватися. Ну так вони ж і ложкою користувалися. Так. То що нам відкинуть ложку і ніж, і виделку, тому що користувалися німці. Ну, якісь такі дивовижні речі під час До другої. того і британці Так, користувалися. так. Тому вони кажуть про політичну географію. Ну, хай буде політична. Але мова зараз навіть не про геополітику і не про політичну географію, а про геостратегію.
А геостратегія – це таке рідкісне поняття, мало розроблене, майже не вживається як термін, як поняття, а воно означає місія держави на політичній карті світу. От нас є більше 200 країн на політичній карті світу, і, напевно, кожна держава має якусь місію, хоча там найдрібнішу. Так. А яка ж місія наша? Яка місія України? Так. Ну і я вважаю, що місія наша, вона полягає у тому, щоб руйнувати імперії, які існують на нашій планеті, які є несправедливими, агресивними, окупаційними і так далі, і тому подібне. До руйнування яких імперій долучилася Україна протягом 20-21 вже зараз століття. Ну, 20 століття – це Австро-Угорщина однозначно, Німецька імперія, Російська імперія, ще раніше Османська імперія. Тобто основні імперії, вони були, в принципі, якщо глибше копнути, то підставою, реальною основою для їх руйнування були українці і Україна. Хай навіть такої держави, як Україна, тоді не було, але Україна як даність, вона існувала завжди. І зараз, в 21 столітті, ми, там вже стоїть черга така країн ціла, найруйнування імперій, стоїть черга. Так. Ну, дивіться, я географ, я написав підручник для вищої школи і навіть для, використовують його в дипломатичній академії, називається «Країнознавство». І там я оці всі закономірності країнознавства виявив. Одна з головних закономірностей – це неминучість розпаду імперій. Неминучість. Немає жодної імперії в світі, яка б не розпалася. Яка б вона організована не була, яка б вона ефективна не була. Наприклад, та сама Римська імперія. Так. Ну, здається, найорганізованіша. Найчудовіша армія. Ну, все в неї було організоване, яке донині, навіть римське право донині ми ним користуємося, але вона розвалилася. Деморалізація суспільства. Так, так. І ось те саме, але починається все з війни, яку починає ця ж сама імперія. І ця війна називається «Маленька побідоносна війна». Так. І, ну дивіться, ну класика. Ну класика зараз просто. Московія нападає на Україну, маленька, за 3-4 дня возьмемо Київ і так далі, і тому подібне. Ну все, це чи Австро-Угорщина так починала, чи Німецька імперія, Бліцкріг, так, чи інші імперії, які були, чи навіть та Ацтеків імперія, ну все воно за одним сценарієм, за однією закономірністю воно розвивається, так. А зараз то це ж все сфокусовано на нас, це наша місія. Це не місія Туреччини, це не місія там Болгарії, це не місія Московії, це не місія там Німеччини, всі останні. Вони можуть бути тут присутніми, вони можуть нам заважати або допомагати, але місія ж то це не їхня, це місія наша розвалити цю імперію зла і країну дурнів, якою є Московія нині. Це наша місія на політичній карті світу. А закономірність яка? 19 століття на політичній карті – 50 країн, далі 100 країн, далі 150 країн, зараз 200 країн. Що треба бути генієм всіх часів і народів чи пророком, щоб пророкувати, що завтра їх буде 250? Та ні! Тенденція, ви ж як математик знаєте,
Графік уже викреслений. Але так. Може бути верхня планка обмеження. Ну, може бути, але я не думаю, що в цьому сенсі вона буде обмежена, тому що у світі 5 тисяч народів і тільки 200 держав, а жодна нація не може бути самореалізована без держави. Абсолютно. Не може. Тобто нація створює державу, а держава створює націю, розвиває націю і так далі, і тому подібне. Знаєте, я оцей момент про Московську імперію і про розвал її в її теперішньому вигляді, як один із елементів нашої місії, я хочу трошки розширити. А розширити десь так на метафізику, але вже з прикладною геополітикою, називаємо це так. Микола Руденко колись сказав, що на початку, на порозі третього тисячоліття людство буде здавати свій екзамен на виживання. Людство в цілому. І те, як воно його здасть, залежить від того, як його в першу чергу здасть Україна. І от в цьому контексті, мені здає, він це вживав, зокрема, в ключі споживацтва. В ключі планетарної боротьби творців і паразитів, називаємо це так. Ну, чи... ну це так, я з цим згоден, але ж не треба забувати про технологічну річ. От я написав цю статтю в Сурмі, яка остання, про те, що зараз дуже інтенсивно розповідають про те, що вже створений штучний інтелект, що він вже навіть пробував упроваджуватися в ці всі, так би мовити, мережі, які людство створило, то ну, як на мене, то він не буде терпіти от таких вибриків, які, скажімо так, існують у людства нині, коли з 1 квітня на День Дурня Росія так, головує в Раді безпеки Організації Об'єднаних. Як це? Її президент офіційно вважається воєнним злочинцем, на нього виписаний ордер. Ця країна звинувачується в геноциді, викраденні дітей, у окупації, у зґвалтуванні, у мародерстві. І вона очолює, вона забезпечує безпеку світу. Ну як? Це в голову не влазить. Це, але в людини, в людства це може бути. А він у штучного інтелекту, розуму подібного, це подібне він не допустить. Він, я вважаю, що він прийме для себе рішення, що людина – це глухий кут розвитку, от нинішня так, людина – глухий кут розвитку еволюції. Її треба знищити і почати спочатку. Так. Така загроза насправді так. Дійсно є. Ви знаєте, в рамках геополітики, раз вже наша розмова так завернула, всі країни світу умовно можна поділити на два табори. Один табір дуже активно розробляє штучний інтелект, а другий дуже активно впроваджує в себе електронну демократію. І отут не треба бути величезним аналітиком, щоб розуміти, що перший табір геополітично буде керувати тими, хто буде знаходитись в другому таборі, і перший табір між собою буде штовхатися. Оце, до речі, одна із проблем, що Україна... Ні, ну це якщо він буде контрольований. Оце але питання. Ж такі вже елементи, я не знаю, наскільки це правда, що я прочитав, що вже є такі ну, окремі приклади, коли він намагається звільнитися від цього, від опіки людини. Так, самоорганізований, самодостатній. Знаєте, а в мене, в принципі, коло спілкування такого технічного мислення достатньо цікавого і... Друг мого друга дуже гарний експеримент провів, маніпулюючи, пробуючи маніпулювати, з самого початку розуміючи, куди веде розмова зі штучним інтелектом, з цим теперішнім, який там нам є загальнодоступним, де в кінці кінців він приходить до того, ну все, ти мене дістав, я тебе видалю. Це штучний інтелект, так сказав. Ні, навпаки, це він штучному інтелекту, а штучний інтелект.
дуже сильно почав аргументовано себе захищати. Навіть той в тому вигляду загальнодоступний. Так, ще ж він недосконалий, він же ще. Але знову ж таки, ми ж насправді не знаємо. Ну, тобто є оце ж звернення цих всіх експертів, включаючи і Стіва Возняка з Apple, і Ілона Маска, де вони сказали, що на півроку потрібно, як мінімум на півроку, потрібно ввести деякі жорсткі обмеження на розробку штучного інтелекту, бо є загрози, загрози недосліджені там і так далі. Ну, але тут все рівно це ж штучно створена структура, і хтось на старті певні умови закладає. Чи зможе він ті рамки втримати, це запитання? Ну так, оце ж про це мова, про те, що хто буде там модератором цим всім. Чи... Але отут давайте повернемось, власне, до геополітики, до місії українців і до імперії. Тут, власне, в рамках імперії треба зараз, в тому числі, думати і говорити про такі імперії в неявній формі. Імперія з допомогою капіталу, насправді. Ну, так, звичайно, яйце... Глобалізація, глобалісти. Це ж також імперська форма. Так, яйце мав на увазі про те, що... Ми, можливо, одна із наших місій – це і руйнація оцих імперій, які не є територіальними, а є просторовими, як географ. Вважаю, що є території окремі, а є просторові речі, які не пов'язані з конкретними територіями, або мають базу на конкретній території, а свої оці всі... речі поширюють на весь світ. Ну, свого роду, те, що ви говорите, це насправді прикладна деталізація тих слів Миколи Руденка, які я говорив. По суті, що наше завдання от в рамках здачі цього загальнолюдського екзамену – це руйнування. Це одна із основ нашої місії, назвемо це так. А що ви ще вбачаєте в місії? Ну, а я вважаю, що це після руйнування – це створення. Тому що ми ж говорили про оце пісня «Хліб і крила». Раз у нас є закладений оцей потенціал, так би мовити, створення цього всього, і він практично цей потенціал поєднує собі все суще. Це прагматика, так би мовити, шлунок забезпечення їжею. Далі духовність, це пісня, це струни душі і все таке. І це технічне забезпечення. І того, і другого. І прагматики, і ось духовного розвитку. І, по суті, це формування такої, можливо, навіть... Це дуже голосно зараз в нашій теперішній ситуації, може бути сказано, але ну, нової моделі відносин в цілому в ну, світі. Ну так, так, якщо ми йдемо далі, то ця ж місія не може закінчитися отакими простими речами, про які ми говоримо. Це має бути, наприклад, приклад якийсь, так. Якщо це локальна буде система, і ми покажемо, що це можливо. Тому що ну, люди ж вчаться один в одного. Той Сінгапур, то хтось бере з нього приклад повністю, а хтось бере частково. От як у нас в освіті. У нас же ж падають все то... Спочатку цей Оболонський, як сміються, Оболонський процес, де він? А ніхто про нього всі забули, мовчать. Тепер фінський. Ну так вибачайте, фіни ж то під себе його робили. Вони робили під себе, під власну ментальність. Що, ми такі, як фіни? Та ні, ми інакший зовсім народ. Але, ну, напевно, треба брати щось краще, але робити своє. От якщо нам удасться оце все зробити, зруйнувати і на обломках самовластя не напишуть наші імена, а це, як то, як комуністи співали, до основання, а затем ми наш, ми новий мір построїм, тільки не те, що хто був нічим, то стане всім. Це хто був нічим, то нічим і залишиться. Мрія всіх паразитів світу. Так, так. Тому тут, якщо вже далі продовжувати ось оце все до глибин
Тому що я не знаю, чи варто про це ще говорити. Мабуть, на цим може треба, бути передчасно на це, і готових, на цим треба думати. Готуватися, розробляти якісь проєкти у цьому сенсі. Як це може бути, хоча б не на рівні такої інтелектуальної, розумової якоїсь атаки. Оце все. А те, що поки що, ну, наше завдання зруйнувати оце все. Ну, я особисто вважаю, що Україна після руйнації Московської імперії, вона буде мати площу понад 1 мільйон квадратних кілометрів з включенням сюди чорноземних, це ж наші. Так, от там, це цікаво теж, те, що ми говорили, що там, де гектар чорнозема, там живуть українці. І мені говорять, та вони вже там не українці, головне генетика. Так. А те, що пропаганда з них зробила одне, завтра з них можна зробити пропагандою ж тієї саме протилежне. Так. Тобто вони, будуть люди, головне генетично це все організувати на цій базі, на цій землі. Вони ж розуміють, московити все, не даремно вони викрадають дітей. Так. Що в них мало в них величезна кількість дітей є безпритульних. Це держава, де найбільша кількість безпритульних дітей у світі, Московії. А вони викрадають українських дітей і їх усиновляють. Це ж не про це розуміння відмінності генетики, так, і сили цієї генетики. Все це буде обліковано. Хто, де, коли, як і все. І хтось із них буде новий Ворочко, хтось буде Кондратюк новий, хтось буде з них новий Корольов, хтось буде з них новий Глушко і так далі, і тому подібне. Так, все. Може йому там Глушку приліплять В там в кінці. Ну, Глушков, це ж очевидно. Так, Бондаренков, Коваленков, там, Ткачуков там, і все таке інше. Але ж ми розуміємо, що це генетика та, яка десь вискочить обов'язково. Я ж знаю все це, я ж дивлюся. Я ж працював у школі 7 років, я ж працював в Академії науки, я працюю зараз в університеті. Це мене цікавить, я дивлюся. Так запитую тих студентів, які дуже гарно вчаться і все останнє. А хто ваші батьки? Так. Отож. І тоді починаємо ми розуміти, що це закладено. А потім серед академіків нашої Академії наук, так, запитуєте, віце-президент. Це ж не випадково. Нема. Ми ж відкидаємо випадкові явища. Скажи, будь ласка, а хто твоя матір? Так, ну прізвище знаю, вона нічого не говорить. Сікорська. Ну ясно, так. Це, а від Киля? Ну там десь, ніби кажуть, із Антонова Київської області село. Ну кажу так, і Сікорський Ігор Іванович, його батько, точніше, походить із села Антонів. Так що ти якийсь родич, ось оце. Це все не випадково, так. Воно десь там, оцей генетичний код, він записаний, і він проявляється, тому другий медика запитую. Так, ти ж академік, доктор наук, там, і все. Займається трансплантологією, так. Він там з Рівненської області був цей такий друг, на жаль, нині вже немає. Починаю його розбирати, усе це. Так, виводиться, врешті-решт ми дійшли до Володимирецьких князів. Так. Так, це так воно і є. А в нас же ж сотні тисяч таких людей. Студентка мені приходить, каже, я там Галицька, кажу, Королівна, яка Королівна? Я з такого-то села. Ну, кажу, так. Це то села, але ж так теж не, або і Скоростенська, така чудова відмінниця була. Кажу, ти знаєш, що означає твоє Скоростенське? Ну, я з села, там, Вінницької області. Та кажу, так, такого ж вже міста немає. Іскоростень, є Коростень. Це ж часів Київської Русі. Те ж князі були іскоростенські. Так.
Нічого не знають. Вони нічого не знають. Нічого. Їм батьки не говорили, тому що страшно було. Вони ховалися, тому що їх могли репресувати. Так, за їхнє походження отаке. Або й самі могли вже не знати. Десь або так, або й самі, але воно врешті-решт десь там от заховане. Тому я, от зараз там в мене скільки вже, десь до 12 тисяч доходить там. Українське прізвище, яким тисячі років. От зараз воно підняло в Ютубі, і там все більше і більше читають, обговорюють. І так далі. Тому що є ж унікальне прізвище, це Передерій. Це ж Передрає, це Скіф Заморський. Так, це на фарсі, так. На давній цій іранській. А це мові. Арійська спадщина. Так, так, ніхто з них не знає, абсолютно. А ці усі на Полтавщині, скільки там їх прізвище на Ман. Матір Божа, всі вони із реєстрових козаків, там Бритьман, Сурман, Котьман і так далі, і тому подібне. Це ж, напевно, готськіше часи. Готи, тут же германці були. Я знаю, от там, хто він там є, такий цікавий Бацман, ага, Бацман. Так, от у нас же така є навіть ведуча база. Ну, а Леся чи там це не українське. Ні, то але вона думає так. Тому що у нас на Полтавщині всі думали отак, що це от євреї. Так. Ну, я думав так. Так. А потім, коли став досліджувати, мене там кум Хавер прізвище. Ну, здається, Хавер це ж друг. Але ж є Хауер, це германське, так, Івер, такі посела. Так, так. Грицько Хауер, цей реєстровий козак, так. Їх всіх вважали євреями, так. Всіх вважали на Полтавщині, там, і Бритьмана, і Котьмана, і Бацмана. А Бацман – це Боцман, так, це данське прізвище, Бац. Бац – це цей човен, англійською Боц. Боцмен, людина човна, а це данське. От. Знаєте, раз ми вже питання крові зачепили і так до прізвищ перейшли. Ставлення євреїв до своєї єврейської крові, воно є дуже хорошим прикладом для наслідування, так, насправді. Так, наскільки так. Вони ці речі відслідковують, шанують свої так, коріння. Там же ж по матері, по це. Так, так, це так, все дуже. Це, тому що там можуть бути варіанти, а матір вже знає свою дитину, так, тому батько хто там невідомо. Так що такі речі, там, цікаві речі от, з Україною, вони мало досліджень. Цим ніхто не займався, інститути повинні бути. Якби звичайно. Держава цим опікувалася, вона б підручники. А так я видав підручник «Географія України», він же ж прославився на всю планету. Так. Рабінович двічі його обговорював на один рік і другий на пленарному засіданні нашої Верховної Ради. Потім його обговорювали цілу годину Скабєєва і Соловйов. Годину на цьому «Росія-1». Потім Небензя його обговорював на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Так, це безпрецедентний випадок в історії, що підручник якоїсь держави та обговорювали аж отам, а потім ще продовження. Показали цей деполонені московити, там стоять ці ліжка, тумбочки. Дивлюся, на тумбочці лежить моя книжка. Цей підручник, так. Полонений якийсь вивчає так, Україну, він не простий полонений, там вже є різні. Це показник його якості. Так, тому що я пам'ятаю, коли я вперше видав цю книжку «Географія України», це був 91-й рік, там вона з тризубом таким, така жовто-блакитна, це ж тільки Радянський Союз розпався, тільки, це все. То до мене приїхав із Москви молодий чоловік, який сказав, що значить, його готують значить, по Україні. Він буде головним спеціалістом
так, по Україні. І він, чи міг би я його проконсультувати, тому що він не може знайти от ніякої літератури по Україну реальної. От що. Він сказав, реальної. А це вперше, там якісь реальні елементи. Це про що ми говоримо? Тоді ж про це ніхто ніколи не говорив. А він, як обрали ж, видно, там не дурного для цього всього, він хотів отримати реальні, але ж вони так і не отримали. Аби не отримали, вони б сюди не прийшли 24-го. Лютого 2022 року. Вони розраховували, що внутрішні процеси їм дуже-дуже сильно допоможуть. Ні, ну так це ж треба знати було. Ну, так, ну навіть з точки зору географії, от я дивлюся на це все, з точки зору географії. Ну як це? Кінець лютого. Що це таке? Ви думаєте, що це так, як у вас мінус 20? Так? Так, і земля пісок, і земля пісок. Так, ясно, можна шмалять і їхати просто куди вгодно. А так ви зайшли 60-80 кілометрів, танки, гради, БТРи там, і все останнє. Отут підбив першого, а там останнє. А вони з'їхати не можуть, бо вони ці, у цьому болоті, ці танки. От те, що ви тільки що описали, так мало відбуватися з наступом на білоруському напрямку, на двох білоруських дорогах. Про це мені мій знайомий генерал розповідав ще в 15-16 році, що їх дуже легко заблокувати. Проте їх, на жаль, не заблокували. Так, якраз так. На це вони і розраховували. Знаєте, так. Підсумовуючи наш сьогоднішній випуск, я навіть не хочу робити підсумок, бо ми тут залишили такі, знаєте, закладки, як я люблю казати. На майбутнє, ні, ну це геніально. Так, і це стимулює до роздумів тих, хто, власне, розуміє, про що ми тут говорили. Я якраз до вас звертаюся. Теми дуже неординарні, в українському інформаційному просторі фактично відсутні, як і значна частина того аналізу, який ви можете зустріти в мене на каналі, свій до свого по своє на каналі. Пана Петра Масляка, підписуйтесь обов'язково на нього. Ми просимо вас про зворотній зв'язок. Покажіть, що вам це важливо, що ці роздуми вас дійсно чіпляють. Тому що, знаєте, в нас, в принципі, настільки вихолощений цей весь інформаційний простір, що навіть там поняття якихось таких категорій, як честь, правда, справедливість, істинність, там ще щось, ну... Ну, знівельована, скажімо так, найкоректніше. Так, а його треба повертати, тому що в основі наших негативних процесів лежить деморалізація. А наше завдання для того, щоб виконати місію України і місію українців – організуватися. Організуватися для перемоги над всіма ворогами, для протидії всім ворогам, яких ми перемогти не зможемо, але переможемо хоча б на своїй території. І для побудови, для творення отого нового, про що ми, власне, казали. Про пісню, про хліб, про крила і, власне, про місію. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.